Грип продовжує свій наступ. На карантин закриті вже 143 класи в одеських школах. Учора їх було майже вдвічі менше – 88. Зупинили навчання через велику кількість хворих на грип і ГРВІ. Про це повідомила директор міського департаменту освіти і науки Олена Буйневич. Нагадаю, лише минулого тижня на грип та ГРВІ захворіли 5760 одеситів. Переважна більшість із них – діти. Епідпоріг знову перевищено, цього разу більш ніж на 10%. Це свідчить про середню інтенсивність епідеміологічного процесу. Здебільшого в Одесі циркулюють віруси А і Б з переважанням грипу типу А, H1N1.